Посеред вулиці Шипинської, що в Чернівцях, її мешканці встановили перешкоду, аби унеможливити проїзд дорогою. А на в'їзді до Шипинської стоїть знак «Дорога веде в тупик». Мешканці розповідають, що цю ділянку вулиці ремонтували за власний кошт і не бажають, щоб повз їхні будинки на великій швидкості їздили як звичайні автомобілі, так і вантажівки. Оскільки, як вони розповідають, дорога руйнується. Тут, коли тут був ров в коліно, тут не їздили машини, і ніхто нікому нічого не говорив. Тепер, коли вже поремонтували машину, значить дорогу, значить всім потрібно їздити, і всі говорять, що це незаконно. А законно було, коли в ровінь з коліном йшла вода і не можна було машиною проїхати. Скажіть, будь ласка. А на запитання, а якщо будуть їхати швидка допомога чи рятувальна служба, що оперативникам робити в цьому випадку, нам відповіли. Ми, якщо швидка їде, ми скажемо, з якої сторони заїжджати. В крайньому випадку можна там поставити знак, що з такого по такого тупік. Також на тлі перекриття проїзду вулицею Шипинською виник конфлікт між директором машзаводу Віктором Сідлером, який намагався потрапити цією вулицею до свого помешкання, та керівником обласної митниці Державної фіскальної служби Миколою Салагором, який проживає на Шипинській. Як розповідає пан Сідлер, його обурило зухвальство чиновника. На початку вулиці Шипинської хтось встановив бетонний блок. Я запитав, хто поставив бетонний блок? Салагор. Я розвертаюсь, їду назад, стоїть Микола Салагор, я його добре знаю. Я запитав, от не міг проїхати, каже, перегороджений проїзд, хтось перегородив, хто це перегородив? Я перегородив. Зразу було сказано мені в лице, а я кажу, а чому ви перегородили? А ти чого тут їдеш? Звичайно, на те. І все так якось зв'язав, мені кажуть, це ж дорога загального користування, а ти чого тут їздиш? Ти давав гроші на цю дорогу. Ну, вибачте, я кажу, так в наша дорога, та ж то ж тут поряд, взагалі вся вулиця зроблена, і ніхто ні від кого грошей за проїзд не вимагає. В результаті цієї бесіди виник конфлікт, який переріс в дещо більше, аніж прості словесні образи. Пан Салагор не просто чиновник найвищого рангу, який дозволяє собі нехтувати законами. Хочу, ставлю знак, і знак, він каже, я там поклав. Хочу, заборонив проїзд. Він і політичний діяч. До останнього часу він себе позиціонував як борець за правду. Він зараз депутат обласної ради. Якщо депутат обласної ради, генерал, людина, яка займає одну з високих ключових посад, дозволяє так собі законами поступати, дозволяє так собі говорити. Я не кажу зі мною. Зі мною, як він так говорив, я можу представити, як він говорив з іншими людьми. На що пан Салагор в телефонній розмові з нами відповів наступне. У мене Сідлером нічого немає, я не знаю, хто такий Сідлер, так далі, на заводі не працює. Оце в людей спитайте, воно вам що розкаже. Ви спитали людей? Є вулиця Шипинська, так? Є громадяни, проживають на цій вулиці Шипинській. Створений вуличний комітет. Люди там собі зібралися. Я не є голова комітету. Я просто рядовий житель вулиці. Ну, треба робити ремонт. Люди, значить, там прикрили, бо треба робити ремонт. Просили мене, я там домовився, десь там водій, бо поремонтують ту дорогу, бо тоже зараз зайдемо зиму, то і з неї нічого не буде. Хочуть прикривають, хочуть не прикривають. Я ж до того ніякої нашки немає. Люди, які, так би мовити, не скидувались грошима на цю дорогу, розповідають, що їм погрожували за те, що вони їздять відремонтованою вулицею. А отже, й облич показувати вони побоюються. Розповідають, що погрожували їхнім сусідам впливові люди при посадах. Ну, зачем я це зв'язую? Я просто в двох словах пояснюю, їду по дорозі, я взагалі живу вже 7 років. Да, завжди їздив по цій дорозі, по той дорозі, як приходилось. Просто мені подрізають, перекривають дорогу мені. Ну, знаєте, з парню Стопорівського, він угрожав, різати колеса там і так далі. Тобто, ну, мені просто, хто ти такий, чого ти тут сидиш? Я кажу, в смислі? Я взагалі тут живу на цій вулиці. Тобто, ти тут їхати не будеш. Побоююсь, я не можу сказати, що саме побоююсь, але все-таки хочеться просто не мовчати і в той же час хочеться і не бути активною учасницею цього процесу. Дуже багато розмов зараз ведеться стосовно цієї ситуації, і багато хто каже про те, що їм там розповідають, що їх не пропускають, їм погрожують. В принципі, це в цілях своєї безпеки. Взагалі, мені здається, це дуже неправильно, адже ця траса являється комунальною власністю, і хто дав повноваження взагалі її перекривати.
Заступник міського голови Георгій Леонтій підтвердив, що такі дії з боку мешканців, які відремонтували та перекрили цю дорогу, є незаконними. Це не є закрита зона, і вона не може бути закритою. Проїзд має бути відкритий. Скажімо, те, що люди приймали активну участь і зробили благоустрій цієї дороги, це не говорить про те, що це є їхня власна дорога. Ми їм просто можемо подякувати за те, що вони прийняли ту активну участь і, на превеликий жаль, не мали ми можливість виконати ці роботи. Заходи впливу є різні. Зараз будемо вести перемовини з МНС щодо розблокування. Що ж до знаку, встановленого на початку вулиці, пан Леонтій підтвердив, що його також встановили неправомірно. І знак, який встановлений, теж є неправомірний. Це не узгоджено ні з відповідними службами ДАІ. Я так зрозумів, що прийдеться дати відповідне доручення Департаменту житлово-комунального господарства щодо вивчення ситуації, можливо, обмеження, тобто знак поставити якийсь там 30, 40 там, чи скільки, то вже дає визначитися, наскільки це реально можливо. Ми самі переконалися, що вулиця Шипинська не є тупиковою. Риторичним залишається питання, навіщо заради власного спокою обмежувати законні права і свободи інших чернівчан. Нагадаю, що минулого тижня чернівецький репортер висвітлював подібний конфлікт в мікрорайоні Віденська Брама, де мешканці елітних котеджів вирішили незаконно відгородити вулицю загального користування залізними брамами. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».